На час карантину депутати хочуть зменшити податки на заробітні плати, про що вже внесено відповідний законопроект в Верховну Раду. Якщо тобі цікаво дізнатися, що там в законопроекті, обов'язково додивись відео до кінця, і в кінці буде найцікавіше. Привіт, мене звати Богдан Янків. Як ти вже знаєш, я надаю юридичні послуги приватним особам та бізнесу. Якщо ти хочеш отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйся на мій канал. А контакти для звернення за оплатними послугами до мене є на відео. Хоч в Україні вже і є деякі пільги для бізнесу під час карантину, проте вони малодієві і не дають бізнесу зекономити на податках. Що суттєво дало б можливість зекономити на податках – це зменшення податків на зарплату. Новий законопроект, який пропонує зменшити податки на зарплату, хоче зробити це за принципом 4-7. Зараз детально проаналізуємо, що це за такий принцип. Оригінал на текст законопроекту, як завжди, є під відео, і переходимо до більш детальнішого аналізу. Передбачається, що на всі заробітні плати, що менше 7 тисяч, буде податкова пільга на податки, і податками не будуть обкладатися лише 4 тисячі заробітної плати. Все решта сума, що понад 4 тисячі, буде обкладатися. Наприклад, при мінімальній заробітній платі у 2020 році у розмірі 4723 гривні, 4 тисячі обкладатися податком не будуть, а 723 гривні будуть обкладатися податком. На зарплаті в 7 тисяч 4 тисячі не будуть обкладені податком, а 3 тисячі будуть. Думаю, принцип 4-7 зрозумілий. Якщо зарплата вже буде становити 7 тисяч гривень і 1 копійку, то зрозуміло, що пільги на зарплату вже поширюватися не будуть. Тобто буде максимальний розмір зарплати, максимальна її межа, яка обкладається податковими пільгами. При цьому звільнення від сплати податків йде лише на військовий збір та на податок на дохід фізичних осіб ПДФО. Про звільнення від єдиного соціального внеску не йдеться. Тобто, получається загалом, що економиться лише на 19,5% податку. До речі, я вже знімав відео про те, які станом на зараз є податки на заробітну плату. Вони вже аж 41,5% станом на зараз. Якщо тобі актуально дізнатися більш детальніше, посилання на відео залишу в підкастці, обов'язково переглянь. Згідно законопроекту, виходить, що незалежно від розміру заробітної плати, працівник буде получати на руки на 780 гривень більше. Детальний обрахунок на всіх заробітних платах на мінімалці на 7 тисячах гривень я вже зробив в своєму телеграм-каналі. Запрошую тебе на нього підписатися та прочитати пост, де я все детально обрахував. Важливо також і взяти до уваги пояснювальну записку до цього законопроекту, тому що в ній йдеться, що станом на зараз під час карантину цей закон планують ввести, а потім його хочуть використовувати як практику для застосування податкових пільг на зарплату в майбутньому. Тобто в майбутньому, якщо цей законопроект приймуть, він почне працювати і побачить, що він працює ефективно, таку практику по пільгах на зарплату будуть використовувати не лише в карантинний час, але й в звичайний мирний час. Більш негативно те, що якщо поглянути на розклад Верховної Ради у квітні 2020 року, то вони ні разу не мають засідати. Тобто потенційно може бути таке, що цей законопроект взагалі буде опущений і його не приймуть, оскільки, наприклад, карантин взагалі закінчиться і він буде неактуальним, або просто його не приймуть. Але, знову ж таки, може бути і таке, що в кінці місяця його все ж таки приймуть. Тому не варто станом на зараз спішити платити податки з заробітної плати. Зараз і так мораторій, вас перевірити не зможуть. А в майбутньому, якщо цей законопроект приймуть, то ви зможете добре зекономити на податках. Ще раз нагадаю, що детальні розрахунки з формулою по новому законопроекті по податках на зарплату є в моєму телеграм-каналі. Заходьте, підписуйтесь, читайте. Сподіваюсь, це відео вам було корисним. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть мені їх в коментарі. Їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube-канал, на мій телеграм-канал, читайте мій сайт. Обов'язково поділіться цим відео, моїм каналом зі своїми друзями, а також перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, а там вже багато цікавого. Побачимось в наступному відео.